Ну а тим часом ще одна несподіванка 1/8 фіналу Кубка України. Це поєдинок, який відбувся в Дніпродзержинську. Сталь Дніпродзержинськ приймала Чорноморець. І як сказав перед грою по Олександру Січищенко, по грі перемогла команду Григорчука. Олександр Васильович. Я просто перед сегодняшним матчем, тот, который был матч памяти, первый тайм посмотрел, но первый тайм меня приятно удивил именно содержание игры Дніпродзержинська. Тейку, бачите, тут не виніс м'яч, порушення правил, Кутас порушує правила і пенальті. Котляр забиває. Бачите, пробиває він паста. І підопічні Володимира Мазера, вашого учня Олександр Олексійович. День рождения, кстати. В день його народження. Ми всі його вітаємо. Його привітала команда. Галстук забули купити сьогодні. Та він форму одіг, таку ж дам галстук. Та й пов'язати галстук, тяжело на нього знайти якийсь, розумієш. Ну, але відігрався Чорноморець, бачите, радість гая. В принципі, достатньо складна була гра. Було помітно по емоціям, що дуже складно. Що ви кажете, що кроватка не підійшла би йому? Розмір складновато піднайти. Друге пенальті наприкінці матчу на 82-й хвилині. Знову Котляр, і цього разу знову ж таки він пробиває паста. Рахунок стає 2-1. І, в принципі, якісний такий футбол, дуже веселий для Дніпродзержинська цей футбол. Ми вітаємось в команду. Сергій Вікторович. Да, я знаю, я читав навіть інтерв'ю тренера. Він сказав, що ми хотіли іграти на побіду. Це дуже радує, що команда першої ліги. Мазер? Да, сказав, він інакше вміти не вміє. Він мій земляк. Випустил, я хочу сказати, нас всі такі. Нас всі такі, Олександр Олексійович. Да, це точно. Ви ж знаєте. О, правда? Ну, доказав, опять же, молодой тренер доказав, що, видите, як що, що можуть обігрувати вони команду прем'єр-ліги. Настроїв ребят. Молодці, тільки можна похвалити. Давайте послухаємо, що вони говорили після гри. І Володимир Мазер, і Роман Григорчук. Я розумію, що було поле погане для того, щоб комбінувати чи там грати якийсь такий ідеальний футбол. Ну, в такому випадку на перше місце виходить, ви знаєте, напевно, правильніше діє, напевно, сильніше ведення боротьби і вверху, і внизу. Ну, коли ми програли практично 95% єдиноборств, ну, далі нам нема про що взагалі говорити і не про що нічого аналізувати. Бо це не те, що при такому підході, при такій поведінці, при таких діях, як ми сьогодні вели на полі, то, в принципі, виграти неможливо ні в кого. То, знаєте, ми не планували виграти, ми хотіли, знаєте, але з іншої сторони, ми хотіли показати футбол першер. Ми хотіли навчимося грати в футбол проти таких команд. Я думаю, що ми стараємося прогресувати біля таких команд. Ну, ви самі бачили, ми не били м'яч, куди попало. Ми старалися вихід робити з оборони. Я рахую, що крім тих 11-метрових, в них також були моменти для взяття воріт. Я кажу, сьогодні свято, завтра працюємо.